це аромат. Я розумію, що, розумієте, багато людей просто вагаються. Якщо це заводський продукт, то це саме дешеве добре. Дешеве чого? Це продукт, який виходить, коли весільний, просто продувається через воду. Все. Це тут роблять воду в аміачку, беруть відходний аміак і розводять його в воді. Це технологія, ну, як це українською сказати? Безтолкова, ніякого змісту ні немає. Ну, готовий доброго розводити в воді і робити безводний аміак. Коли ти дійсно продуваєш продукт, щоб вийшов із колони ретифікційної і сходу продував через воду, утримував вічну воду. Саме дешевше, нічого не треба. Ще тільки треба, щоб вони от розтворяли цей карбамід в цій воді. Ну, я не розумію. О. Раз. Друга ціна. Третя доступність. І я його змушений внести на глибину. А ви не переживаєте через біоту? Я розумію, що зараз вона трошки замедлюється. Я не переживаю за біоту. Чому? Тому що навіть вносячи безводний аміак, ну, нема такого катастрофічних наслідків, які ми думали. Це взагалі проблемне питання. Ще з тих часів я колись писав кандидатську, пробував писати по безводному аміаку, і мене покойник Лемчак переконав, що займись краще аміачною водою, доведе до толку, ніж безводним аміаком. Ну, тоді були дуже сильні от такі настрої, що безводний аміак якраз вбиває біоту. Вбиває біоту. Ну, як це кажуть, ні худа без добра. Ну, 100%. Бо все-таки після аміачної навіть води, в принципі, я аж так дротяника не бачу. Аж так. Все одно. А з мишами є у вас проблеми? Ну, цей рік немає. А минулому році ви скільки вносите аміачної води взагалі? Ну, ви нашими культиваторами вносите, ну, вносите тонна чи скільки літрів? Під буряки я вношу 1000 літрів. Це 900 кілограм, 2,9 – це 180 кілограм азоту. Ви вносите 19%, так? Ну, 20%. Стандартний 25% аміачна вода. Це старого класу. Так, це стандартний 25%, це 25% азоту. Аміаку в воді – це 20,5% азоту. Під кукурузу я вношу 750-800 літрів. Так, і під соняшник я вношу 500-450. Ну, цей рік, я розумію, що аномальний у вас через те, що було набагато менше осадків, ніж обично. В цьому році скільки у вас осадків випало? Ну. А я не знаю. Ну, приблизно, може. Там, я думаю, що 400-500. Я думаю, що було під 400, тому що весною дуже багато падало. Ну, ви ж бачите, тут в мене ноги кругом поламати. Да, тут таке мило, що просто страх. Ну, по 60 мм за 2 години випадало. По 60 мм за 2 години – це просто жахливо було. І продуктивних, а продуктивних було небагато. Ми середній батарейчий досвід 450 не досягнули тут нас, геть. Ну, саме головне, що, звісно, все налилося. Все встигло налитися. Кукуруза, все, ну, більш-менш, 12, 13, 14 тонн показує кукуруза, це нормально. Хороший результат. А от з посівом зимини і з запасом на наступний рік у нас зараз проблеми дуже великі. Оце ваше поле, так? І це пшениця по ріпаку, вона хоч щось схопила вологи. Але я все одно рився, багато сім'ян, які або тільки наключились, або вже поключились і загинули. І загинули. Ну, а уяви собі, що робиться після перших соняшників? Поле вроді хто зеленіє. Подивився, ну не знаю. Скільки мільйонів ви сієте пшениці? Від 3,5. 3,5 – 4. 4 мільйони. Да. А ріпаку ми сіємо навіть менше, ніж 200, ніж 500 тисяч. 450? Да, навіть менше 500 тисяч сіємо. Ріпак у нас,
Навіть при 6 штуках на квадратному метрі він такий. Да, тільки да. Що він розвинувся з осені. От і все. Тобто процентів треба, щоб була в кордоні. 6 штук на квадратному метрі – це, да. Це картина. Да. Він так, така композитивна здатність, що… Ну, від цього добу винен, як він покаже. Так, власне. Да. Ми твоє було до 40 тисяч вже отримали. Я знав, що ви до вас люди просто так, що є людина, в якої можна навчитися. Нормально. І ну, дрібниця, піктор. Піктор, ну, кажуть, ну що піктор? Я соняшник збирав після всіх, дві неділі пізніше. І ріпак збирав після всіх, в кінці жнив. Всі зібрали, так? Да? Всі зібрали, я все зібрав вже, а потім збирав ріпак. А в яку фазу його вносите? Ну, піктор в самому кінці цвітіння. Вже коли да, да, в самому кінці цвітіння. Пів літра піктора, ну от нема, без калін, і все. Нема ні в кого такої діючої речовини. Я навіть ці вари вони комбіную, там, але все одно, як треба щось, кроксиметил, де ти її візьмеш? Є тільки в Дюпона, і можеш взяти Толенду або Таріус і додати цих... Два змішати. Цей да, літр на 6 гектарів я ділю. Цей літр Толенду. Але додавив до того прохлоразу, додавив до того пропіконазолу. Ну той самий варіон, тільки варіон стоїть $28, а це стоїть $18. Це хімічний, так? А як інакше? Я не дуже хімік. Я хімік по світі, я агрохімік, так. О, так ви нам треба. Помогли там в одному проєкті. Ви можете? Що говорити? Ну, треба там, ми вам потім скажемо, що одна є тема. Хороша. Хіба що побалакати? З рідкими добрими. З рідкими добрими. Дуже сильно зацікавлені, бо на сьогоднішній момент така ситуація, все, як і у вас. Тобто, що ми кожного року, це нас на Кіровоградщині в цьому році, там більше там, 500 міліметрів випалакати. А позаминулому, минулому роках, ми ж, ну, 400 – це для нас космос, ми 360 міліметрів да, отримали. Мабуть, все-таки треба. Да, на сьогоднішній момент це дуже великий такий фактор, лімітуючий, тобто, що от саме жидкі. Всі неагрохіміки, всі кажуть, що от реально КАС дає кращу прибавку, там, як селітра. Я як агрохімік не розумію. От те виходите вже не чисто агрохімічно, як виходите вже от від фізичних властивостей ґрунту, від зволоження, вже те від цього більше танцювати, як від самої чистої агрохімії. Здавалося б, що там? Ну і селітра. Ну і да, КАС, да, і ну, практично той самий азот, все там, ну, трохи різна форма. Різні. І то вона має там перетворитися, щоб бути доступним. Ні, КАС, кажуть, має багато кращу дію. От. Треба досліджувати. Не досліджують, чи має, чи немає, досліджують чого. Чого причина? Ну, скоріше всього, через те, що як ви кажете, що ви чого вносите з осені, тому що треба час для того, щоб вона перейшла з одної діючої речовини в іншу. І плюс дуже часто ми зустрічаємо ще ситуацію, що ми отримуємо ці вікна зимою, щоб все-таки рослина все одно вона своє бере. Пам'ятаєте, минулий рік? Минулий рік. Да. Не цей, а да, минулий рік пшениця. Що у нас було пшениця? Я не знаю, що було у вас, а в нас за цих зимових вікон настільки вразилася пшениця вірусами, що це отут нічого не було. Отут мене нічого не було. Чорне поле. Просто чорне поле. Як? Ну, ці горбочки, де іменно південна експозиція. Да, де було. От де прогрівалося, а вони кажуть, що це катка плюс 5 вже літає. І весною заходиш на ці місця, а вона засипає очі. І що? Я здавав на інститут вірусології зразки повно вірусів. І навіть не ВЖКЯ, бо ВЖКЯ був не масовим, а був вірус смугастої мозаїки. І було багато вже раптовірусу. Це той, який років 4 в Європі наробив величезного шуму, вже є в нас. А переносник чи то навіть ліщ. Який летить за вітром. Да. Який летить за вітром. Да. Він дуже вигенький. Там дуже цікаво, що він летить за вітром в поле. Край поля нема. Середина поля вражена. От я ніколи не подумав, зараження взагалі з краю. Це ж бачите, провіряю вас на це. Надо ходити на центр поля. З краю заїхав. Ну завжди. Зараження поля йде з краю. Цикатками, попелицею всім. Раптом цей чотирилапий ліж летить, куди його пало? З краю поля нема, летить на середину. Бачите, юга раніше почувствує ці проблеми, ніж ми.
вони вже відчули. Да, вони вже три роки назад, да. У них вже відбувалася проблема. І всі дуріли, не знали, що робиться. Да. Казали, що це хтось їздить з посадки, типу, от знаєте, як йде посадка, а потім просіка. І от тут просіки, і пішов. Кажеться, хтось приїхав, мені накидав, типу, дуло роздував. А воно все просто, Подумай, де є лучше дуло, там він пішов. Да. Да, язиком таким наповнив. Да, ну все да. Точно. І ми збирали. Заходить комбайн вниз в пшеницю, 10 тонн. 10 тонн піднімається наверх по північному схилу. 8, 7, 6 наверху. І пішов на південний, доходить до 300 кілограм з гектару. Все. Таке, мали. Да, ну, тепер вчить, тепер основний інститут з осені – це Б-58. Щоб точно все вбачити. Да, диметоат, диметоат, диметоат. Притому багато хлопців замічають, що диметоат напряму діє на вірус. Напряму. Знаєш, на вірус там йде. Вони не знають, як це, але замічають пряму дію на диметоата на вірус. Ми комбінуємо диметоат з гемофлеотином, потім... Валетом. А що робити? А що робити? Задача два листки захистити. Два листки – сама вразлива фаза начинається. Так, вона формує. Сама вразлива фаза. А в цьому році що робити? Два листки, воно вилізло, два листки і нема. Ну, обробили те, що зелене обробили, що робити. Ми знаємо, що робити. Бачимо. Ну, вносите це ви по пшениці, перед цим була кукурудза. Була пшениця, і зараз будете сіяти соняшник. Кукурузу. Кукурузу, вибачаю, правильно? Зараз? Так, тут буде кукуруза пшениця. Буде кукуруза. Я в цьому році, навіть враховуючи ціну добре, практично на 200 гектарів пшениці вніс по 500 літрів вияшної води. От тим, тільки не от такими лапами, як тут зараз у нас є, а вашою стандартною стрічною лапою. Ну, я не міг зробити глибше, як 10 см віскатором, на 10 см я вніс, ну, 45 літрів води. Це, грубо кажучи, що це буде. Ну, 80-90 кілограм азоту. Давай. Да. От я ще докину якоїсь десилітри, для того, щоб стартанула вона, докину для сірки ще якийсь центр півтора сульфату амонію, і, навіть, на цьому в мене буде з цими площами закрито все. Ну, а взагалі, десь приблизно скільки ви даєте в діючій речовині? До 200. До 200? Да. Це по пшениці? Да. А до по 200. Кукурудзі? По кукурудзі у нас ще ми даємо зараз, якщо 180 кг, не 180, десь 160 кг даємо. Ми даємо ще при посіві дамо кілограм 10. Угу. От. І якщо все благо, ми ще дамо чуть-чуть касу. Угу. Ну, в принципі, оцеї м'ячної води, Достатньо для урожайності. Да, ми подивилися тільки чи дуже, дуже страшно. Я ж кажу, треба ділити чого. Я раніше не ділив, не було проблем. Угу. Я все зробив досить дуже добре. Зараз настільки важливо, тільки немає вологи, азот висушує рослину. Рослина горить раніше, ніж рослини. А скажіть, а чого ви відмовились від гранульонів? Через те, що це все-таки проще? Чи через те, що це дієвіше? Ні, це ціна. Чисто ціна? Чисто... Це економічно вигідніше? Економічно вигідніше 100%. Да, ну і от я бачу ефект від того, що я вношу його на глибину, реально туди, де буде коріння, куди має коріння йти. Угу. Бо ну, коріння ж іде за харчами. Да, якщо треба питати, якщо в тебе харчі ось зверху, весна, да, там мокро, все, воно не промилося. Коріння розвинулося, потім сухо. Загора, висушило і все. Все. А коріння залишився вверху. Рослина йде за добре. Угу. Це те, як в садівництві. Да, да. 100%. І це правда, тому що якщо навіть мати цю технологію, якою ми займаємося, стрипів, яка вам подобається, це теж правильно. Вносиш на глибину, і ти бачиш, що коріння розвивається вниз. Вниз, так. Да. І воно... засуха вже така страшна. Да, вже на минулому році... Зверху, все, засуха його глибину. Да. Бомби так, що страшно. На минулому році сходи ріпака взагалі у нас не було в регіоні дежі. Ви отримали шикарний ріпак. Я можу виорати. Почати вирати раніше. Так, да. Да, мене напугує м'ячна вода, але м'ячну воду вносити в серпні, ну, це ж сам думаєш. Да? Ми відтягаємо воду вже на те, вона зараз внесеться і так у вигляді аніона, да. Катіона NH4 буде до весни. Правильно, тому що буде до весни. Вже розумієш? Температура ґрунту, ну, не, менше немає, 10 градусів, все, да. І вона не така активна біота. Стоп культиватор важливий, бо я можу рати в серпні.
Да, ви собі вирвали землю і то й зараз просто. Хоча по-хорошому, я вам покажу зараз, яка гірчиця. Можливо, добре вирвати от зараз ту гірчицю, але я не можу хапнути тисячу гектарів воронки там за місяць ніяк. Поки ще одного клуба, ще одного трактора, якось. Чи знову воно якось комбінується? Та часі, частина вереться в серпні, частина сіється гірчиця. Зараз ми будемо фігуруємо кукурузу і почнемо рати ту посліду гірчиця. Якщо не боюсь, там гірчиця була не скоро за мене. На підпокривому гірчиці вона не скоро за мене. Мені оставляй на кінець того. Тобто буде подушка по-любому і вона... Так, вона ворог не так брала, не так не так. Ну, до осені теж підрівняється площу. Ні, так ми ж, як робили підсуду, ми ж про це говорили. Важливо вирівняти площу, вести вірашнову. Бо є повно аплікатор. На ринку повно аплікатор. Бо аплікатор цього не робить. Він просто полосою вніс, і все. Ну, полоски, і все. А я вирівню площу, я весною пустив раз макфейлайна, все, моя площа практично готова культивуватися в Юрі Хичем. Чи геть готова під кукурузу сіяти. Так, відразу можна. Мені заборонено. Ні, картина масла, точно, ну, потихеньку воно це все відходить. Ну, але це виход реальної ситуації. Ну, три роки виходу такого. Да. Три роки такого виходу. Мови немає. Отбилося на все. Представляю, крузу плюс 1 тонна, 500 тонн, помножь на 7, 3,5 мільйони. А воно стоїть скільки? 500 тисяч. Поїхали на гірчиці, з'їздимо до вас, подивимося, що у вас там. Що у вас робиться? Спеціально є ще. Скажіть, що це ви тут оце за чудо-юдо виростили? За чудеса? Гірчиця біла. Біла. Гірчиця біла. Такий у вас седерат, так? Да? Седерат просто. Частенько ви сієте його? Ну, якщо дозволяє волога, ми сіємо взагалі щороку. Ну, надії на дощ. Не завжди вдається. Да. От в цьому році це посіяли, у нас два поля є. Ще є поле гектарів 80, і це ну, 100 з чимось гектарів, там, із, ну, четверта частина практично всього пшениці. Далі ми не могли сіяти. Було сухо і ми бачили, що... По якому принципу ви це робите? Ви зібрали врожай, розкидали лійкою, так? Да? Ну так, розкидали лійкою 10 кг на гектар гірчиці. Цидер селітри і дискатор пішов. Все. Мівенько за Прискові. Да. Краще, як буде Вольта. Да. Краще, як буде Вольта, реально. Я просто не міг цього робити, бо тут збирали кейси старі, кейси, і це касово. Таке, да, зломи багато. І вона... Ну це чудесна культура, тому що наскільки вона розощільнює ґрунт, яку вона після себе залишає масу. Та це... чудова геть. І це треба робити. І якби я міг. Все це зробити так. Ну реально, треба поставити на комбайн. Так, да. Або на комбайн, або... Швидше на комбайн треба поставити і зразу з вольтою зразу зробити. І все одно, будь-які жнива, все одно трошки вологи є. Так, і воно зійде. А пахне як? Пахне взагалі солодким. Угу. Це значить, бактерія працює. Угу. Працює, хороше. От так ми робимо. Вдається, робимо більше. Ну, все одно більше не можемо чого. Якщо ми все засіємо 500 гектарів пшениці отаким, ми не встигаємо вирвати потім. Ми нас кукурузу теорати, все теорати, ну, не встигаємо. Залишати. Чисто ми залишаємо частину сіємо, а частину вирвуємо в серпні. І ось так, як ми тільки бачили, вносимо м'ячну воду зараз. Да. Просто ми не встигнемо. Або треба ще одного кейса, ще одного плуга. Не треба, треба стриптів. Да. Треба, ні, ну реально треба стриптів. Да. Ну сюди стриптів вже не піде. Ні, не піде. От, вам треба було її зупинити, щоб вона підсохла трошки, а тоді знайшла. А от тепер думаємо, як об'єднати стриптів з оцим. Як? Надо рішити. Треба якось міждурядя його всівати. От якось треба подумати, як це об'єднати. А в міждурядя гірчиці потім вносить доброго. Бо, тому що агрегат наш не піде по такому. Ні. Не піде, 100% не піде. Його треба було зупинити десь, коли вона була ще сантиметрів, ну, 20-30. Ну, а смисл? Да. Вона б тоді не сформувала таку вегетативну да. масу. Ну, варіант є. Да. Частину робимо так, частину робимо стриптів. Ні? Так, да, це варіант. Ну, реально, да. Варіант є. Ну,
Це достойна штука. Клас. Це... Геть достойна, так? Дуже. І практично без оринки або без глибокого дискування ми не зможемо цим користуватися. Ви ще отримуєте відразу, це ж органічний азот, і це органічна у вас... Мало того, ця річниця достала купу поживних речовин, конечно, з ґрунту, вивільнила, з недоступної форми, вивільнила сюди, вона за перед неї, це все буде в доступній формі. Так, ви сьогодні посієте кукурузкою, тоді це, буде кукуруза це клас, по, два, по 20 тонн. Це легко. Чисто легко. Мусимо комбінувати. Степіло однозначно, а на частину ось так. Да. Ну, треба ж людям щось робити. У мене в Літинському районі господарство гірчицю запустили, а ти подрівнюєш наші 6-метрові. І ось цю зелену масу. Збили. Збили? Так. А те що збили? Щоб вироти? Він не збив цю всю зелену масу, ще 3-4 дня почекав, допустим, що воно все віддає. І потім воронка. Потім воронка, так? Да? Можливо, ти знаєш, та подивитися, це ідея. Я думав, а шахматом чи в цьому? Ні, обичні. В принципі, плуг і цебри ворує хорошо. Да. Якщо поклав його, то гірше. А от якщо воно стоїть, плуг і це гарно приворує. Стояче лучше, так. Да. Да, стояче лучше. Буде оце, воно буде кучі. Кучі, кучі, да. Кучі. Воно чуть надав напрямок. А якщо потрібно, то, можливо, да, лучше буде. Може потрібно, так. Да. Це спробувати, це ідея. Я просто приїхав, він каже, поїхав, я типу, що я роблю. Ми заїхали на поле по дрібню жені. І так доволі. Кілометрів 15, 20, що він. Мосю, вона доволі ламка. Доволі ламка, так. Це геть не проблема. Реально спробую. Реально спробую. Ну, правда, це теж своїх 4 літри солярки. Економія должна бути. Економіка должна бути економною. Стырил, короче, два мешка. Мастер клады. Жук стырил. Два мешка. И я один. Нормально.